Вітаю! А тепер новини з блоку переможців. Угорщина прогнала Монсанто. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вислав з країни рокфеллерівського хімічного, продовольчого і насіннєвого гіганта Монсанто, тому що в Угорщині, на відміну від багатьох інших країн-членів ЄС, заборонено трансгенне насіння. У зв'язку з цим, згідно з повідомленням заступника міністра по сільськогосподарському розвитку Лайоша Богнар, було навіть переорано 400 гектарів землі, аби знищити генетично модифіковане насіння. Орбан, маючи 2/3 голосів у парламенті, у вирішенні проблем з Монсанто може розраховувати на велику підтримку. США тим часом у військовому стилі націлені на початок торгівельних війн проти націй, які виступають проти Монсанто і трансгенних рослин. Тому навряд чи варто дивуватися тому, що багато дипломатів США працюють безпосередньо на Монсанто, щоб переконати інші держави в перевагах генної інженерії. Заслуговує поваги кожен урядовець, у якого на серці лежить благополуччя власного народу, і який, як Віктор Орбан, готовий заплатити дійсно високу ціну, щоб виступити з вагомим голосом проти. Дякую за увагу. Студія Львів, Кляге Мауер ТВ.